болить? Так, дуже болить. Схоже на струс мозку. Після МРТ подивимось тихо-тихо. Дайте вашу руку. А це навіщо? Аналіз. На наявність алкоголю. Так я не пив, Оксан. Дуже добре. Але поліція попросить за фактом наявності наїзду. Це якось безглуздя якесь. Вона вискочила з темряви. Все трапилося за якісь там долі секунди. Я... У мене повне відчуття, що вона навмисно кинулась мені під колеса, розумієш? Ну, добре, добре. Не звинувачуй себе таке, могло статися. Я сподіваюся, жінка прийде до тями і підтвердить твою невинуватість. Вона жива? Так. Готують до операції. Інга, прошу. Максим Андрійович, тут прийшов посильний, приніс медикаменти. Каже, від вдячних пацієнтів без вашого підпису не піде. А, Пальчикова. Знайоме прізвище. Береш бартером? Чому? Просто півроку тому зробив операцію, її сину видалив апендикс. Прошу, ставте. Вона намагається віддячити таким чином. Оксані Петрівні передайте. Я в операційній. Дякую. Пальчикова, Пальчикова. Щось знайоме. Борисе Романовичу, давно ми не говорили з вами про зірки. А вони, як і раніше, віщують вам любов. Так, так. Угу. Цікаво. А? Суши. Затискач. Ще затискач. Варто було б знайти її родичів. Її, коли знайшли, при ній нічого не було. Ні мобільника, тільки ключі від квартири. Шиємо. Фібриляція шнурочка. Дефібрилятор швидко. Віднімай. Розряд. Ще розряд. Завелося. Міняємо перчатки, закінчимо операцію. А що кума? Кума, кума. Що у нас? Моя голова дуже болить. Very, very much. Ми вже в госпіталі? Yes, yes, ви в лікарні. Покоївка знайшла його в номері «Континенталю» з розбитою головою. Одразу викликала швидку. А хто його так говорив? Ну, говорить, сам впав, але... Так, сам впав. Your passport, please. Yeah, hang on. It's... I got it here. Все? Поїхали, поїхали. Є штамп, немає штампу. Незрозуміло. Так. Ну, що скажу. Рана отримана не при падінні. Це вам будь-який травматолог скаже. Удар завданий згори вниз. Забиття з розривом і садами тканини. Ось так. Та я це сам. Ну, хіба що ударили самі себе тупим важким предметом по голові. При цьому дуже сильно. Сонечко, візьми розгорнутий аналіз крові. Добре. I've got a girlfriend, Ніда. It's the second time I've come to see her. Я ударився, сам впав. У нього є дівчина, він же вдруге до неї приїжджає. А що ваша наречена? It's not her fault. Вона не винувата. She wasn't there. Так, давайте вашу руку. Thank you.
Зараз я розміщу тебе в палаті. Ну, а там вже спробуєш заснути. Оксан. Я хотів поговорити з тобою. Я не можу без тебе. Антоне, давай зараз не будемо про це. Так, справді, я їхав до тебе, Оксано. Так, так, я їхав до тебе. Я просто, я не можу, я хотів тебе побачити, я хотів з тобою поговорити, просто вибачитись, розумієш? Ну, напевно, трохи перевищив швидкість, так. І ще, я випив. Ти пив? Так, я трохи випив, просто для хоробрості, Оксан, для хоробрості, розумієш? Я просто боявся, що я тебе не переконаю. Антон, що ж ти наробив, а? Оксан, якщо вони дізнаються, що в мене в крові і алкоголь, мене посадять. Так. Оксана Петрівна, ви просили крапельницю? Так, визнайте, будь ласка. Доброго вечора. Оксана Петрівна, у вас не відділення, а цілий наш філіал. Де я можу поговорити з винуватцем ДТП? У мене в кабінеті. Точно, що не тут. Ходім. Максима не бачили? Дзвоню йому, він трубку не бере. Напевно, у реанімації, у тієї жінки. А, дякую. Макс, з разів дзвонила. Вибач, коли у мене операція, я вимикаю звук. Як там наша постраждала? Стабільно важка. Сподіваюся, що до ранку сюрпризів не буде. Жах. Якщо вона помре, то цього Антона просто посадять ні за що. Що взагалі в голові у цих самовбивців? Ну, а з приводу його невинності я б ще посперечався. У Антона був запах спиртного, який він зажовував жвачкою, але марно. Оксану шкода. На неї лиця немає. По домах? Ні, я ще зачекаю. Відвезу Оксану. Її авто ще з СТО не повернули. А вона мені казала, що сьогодні в нічну. А. Ну, тоді ходім. Ходімо. Роман Якович. О, ні, я ще тут маю, просто я залишаюся. Добре. При усій повазі, Максиме Андрійовичу, я не можу піти на таку підробку. Це осудна справа. І взагалі, навіщо вам це все знадобилося? Ні, ні, ні. Зінаїда Опанасівна, я б ніколи вас про це не просив, повірте, але я розумію, що це підробка. Просто йдеться про здоров'я Оксани. Якщо у Антона в крові виявлять алкоголь, на нього заведуть кримінальну справу. Ой, я боюсь, що вона просто не витримає. Вона і так на межі. І все-таки я не розумію, Антон Ілліч, чому ви не залишилися на місці аварії, не дочекалися поліції, як то й повинно бути, не викликали швидку, а повезли постраждалу самі? Чесно кажучи,
Я злякався. Боявся, що вона просто помре, не дочекавши швидкої. Не знаю, був в стані ефекту. Добре. А чому тоді ви її не повезли у лікарню швидкої допомоги, яка знаходиться за 2 квартали від місця аварії? А повезли через усе місто сюди. Ви що, не розуміли, що ви втрачаєте час? Я був в стані ефекту. А тим паче, тут найкращі лікарі. І вони надали першу медичну допомогу на найвищому рівні. І вона б точно вижила, я це знаю. Розумієте? Не розумію. Але можу припустити, що підштовхнуло вас поїхати саме сюди? Це особисте знайомство, а вірніше зв'язок з пані Ковальчук. А от навіщо вам знадобилося скористатися цим знайомством? Підкажіть мені самі. А для того, щоб приховати факт алкогольного сп'яніння, який став причиною аварії. І це єдине розумне пояснення ваших нелогічних дій. Я гадаю, що аналізи крові вже готові. Зінаїда Панасівна, результат аналізу крові Антона Ілліча готовий? Так. Зараз я підійду. Ні в якому разі. Не царська ця справа. Хай принесуть. Зінаїда Панасівна, скажіть, будь ласка, Соні, нехай принесе аналіз. І благайте Бога, Антонович, щоб ця жінка вижила. Так. Я вибачаюсь, дайте мені. Вміст алкоголю 0,1 проміля. Не розумію. Зінаїда Панасівна, скажіть мені, як так вийшло? Так мені терміново треба було піти. Я не про це. Аналіз крові Антона не виявив міст алкоголю. Я сама здивована. До мене вчора приходив Максим Андрійович. Умовляв мене зробити чистий висновок по Антону. Але я відмовилася. А потім з'ясувалося, що в нього крові так чиста. Він просив вас підробити результат? Так. Він боявся, що ви не витримаєте стресу. Good morning. How are you? You are amazing. This amazing man. Don't mention it. Beautiful day. Здравствуйте. Де я можу бачити Закревського Максима Андрійовича? Його ще немає. Присядьте, зачекайте. Доброго ранку. Добрий ранок, Максим Андрійович. Добре. Валерія Сергійовна, ми отримали медикаменти, я особисто розписався. Дякую. Дякую вам. А могли б ви зробити мені невелику послугу? Слухаю. Мій син, якого ви оперували, як ненормально рветься в АТО. Уявляєте, на контракт. Я страшно переживаю за нього. Могли б ви зробити довідку, що під час операції у хлопця, окрім гострого апендициту, виявилися вроджені вади? Вроджені вади? Так. З медкомісією я домовилась. Вони нічого не будуть перевіряти, їм потрібен тільки папірець. А ваш син з цього приводу що думає? Що він може думати? Адже він дитина ще. Я так хвилююсь, я місця собі не знаходжу. Валерія Сергіївна, я і наше відділення щиро вдячні вам за допомогу, але підписувати липову довідку я не знаю. Даруйте.
Hello, Mr. James. How do you do today? I'm better, thanks. I'm a medical manager in this hospital. Okay. One moment. I need to know, are you married? Одружений? Yes, yes. Чому таке питання? In this four медичної картки. Understand me? Mm-hmm. And to inform your family about location. Ні, я не married, but don't tell my family anything, okay? Okay. Дуже окей. Не married. One moment. Is you wish. So, it's okay. Вам у нас everything? Do you have any побажання, Йоки? Як же ж буде побажання? I ask everybody, кожного пацієнта. My work. Work. Я випив кави. Кави? Mm-hmm. Зараз принесу. One moment. Де мій син? Він пішов з дому і не повернувся. Де він? Я вибачаюся, а ви до кого? До Грачевського Романа. Я його мати. Дуже приємно. Ви цей, схожі. А я Стефа. Зараз прийде чергова медсестра, і я... Медсестра мені не потрібна. Мені потрібен мій син. І взагалі, що у вас тут відбувається? Потрапив сюди і зіпсувався хлопчик. Зіпсувався? Може, навпаки, мужиком став, а не маменьким синком? Що ви собі дозволяєте? Платон! Де мій син? Хтось може мені відповісти? Даруйте, але я не можу піти на таку фальсифікацію. Це не звільнення від фізкультури в школу дати. Тут війна. Ви ж мені вже допомагали. Борис Романович, ви ж мене знаєте. Розстрілом будуть мені загрожувати, я ж вас не здам. Усе буде, як минулого разу. Комар носа не підточить. Я буду вам дуже вдячна. Ви знаєте. Так. Треба зробити на принтері копію старої довідки розміром А4. І підсунути Закревського. На цій довідці під діагнозом має бути вільне поле. А якщо він його закреслить? А якщо не закреслить? Ромка, привіт. Там твоя мама в холі скандалить. Ти що, з дому втік? Так. Я тебе розумію. О, я сам від своїх родиків втік. На, від такої мамаші, як в тебе, сам Ей, Бог. Будь ласка, не чіпай мою маму. Мені не потрібне твоє розуміння. Добре, добре. Не ображайся. Ну, ми ж по-дружньому. От, речі, ось вона. Рома, може сховайся? Рома. Ти тут. А те, що у мами серце в клапці плювати? Ти ж мені ледь інфаркт з інсультом не зробив, Роман! Де ти ночував? Тут. Тут? Тут. Ти з глузду з'їхав? Чого з двері відкриття? Ох, Максим Андрійович, ви повинні на нього вплинути. Він вирішив убити свою маму. Що ж за день сьогодні такий? Просто зліт матерів якийсь. Ні, ви запитайте у нього. Запитайте, що він їв сьогодні. А він нічого не їв.
Де він спав, де він мився? Скажіть йому, щоб він негайно повернувся додому. Мамо, припини. Благаю, я нікуди не повернуся. Ти себе чуєш, Роман? А ти себе чуєш? Я доросла людина. Я буду жити своїм життям. Я буду спілкуватися з ким хочу і коли хочу. Мамо, будь ласка, йди. Я все сказав. Оце так-так. І що тепер? Ну що, понесу Джеймсові каву. Побажаю в нього удачі. Почекай. Тю, а я що, не людина чи що? Тобто? Тобто, я з тобою піду. Що? Що? Я теж хочу подивитися на твого Джеймса. І взагалі, подам йому каву за всіма правилами етикету. Прошу. Дякую. Я вам дякую. Доброго дня. My name is Тася. Джеймс, приємно. Пригощайтесь, будь ласка. Чи подобається, так? А які страви вам подобаються? Страви? Їсти? Так, їсти. Ням-ням. I like steak and vegetables. Що? Що? Translate, please. Translate, please. Джеймс любить м'ясо з овочами. Ясно? Та це ж чудово! Це так чудово! Це ж я зроблю свято шлунку Джеймсу, а? Чуєш, подругу, тебе, напевно, вже там черга зібралась. Не пішла б ти, га? Ой, почекають, я тебе прошу. Та на посту там вже з собаками розшукують. Яке село, господи. Собаки? Dogs? Dogs, dogs! Я-я! Маленькі такі. Інго. Що? Не що, а вас там на посту розшукують. I'm sorry. Work. Work, work, work. Іди, іди. Work. А з тобою, мала, ми зараз поговоримо. Беріть, будь ласка. Ну що, познайомимося ближче? What? От, ну, познайомимося, це як-то. Як ось ви почуваєте? Роман Якович сказав, що при необхідності я можу вам дати щось знеболювальне. Ні, не треба, дякую. А він зайде? Хто, Роман Якович? Угу. Так, обов'язково. І там, до речі, приходила його мама, такий ж кандал влаштувала. Але Роман Якович молодець, він дав відсіч, і вона там зараз сидить, як кам'яна. Як ти себе почуваєш? Добре, нічого не болить. Я дала їй ноотропний препарат, як ви зазначали. Дякую. Тиск, температура? Тиск 120 на 70, температура 36,8. Я можу бути вільна? Так, дякую. Ти посварився з мамою? Тобі вже розповіли? Ти пам'ятаєш, що ти обіцяв мені перед операцією? Так, пам'ятаю, але... Будь ласка, помирися з нею. Ну, от уяви, якщо в неї зараз зупиниться серце, ти собі цього ніколи не пробачиш. Добре, добре. Мамо, я розумію, ти звикла контролювати кожен мій крок. Тобі важко змиритися з тим, що я вже інший, я змінився, я стільки тут цього побачив, що я вже просто не можу, я по-іншому,
Я по-іншому на все дивлюся. Взагалі, я зустрів Алісу. Мамо, вона просто дивовижна, вона любить життя так, як не кожному зрячому дано. Вона відчуває світ тонше і глибше, ніж ми усі разом взяті. Мамо, вона продовжує вірити, навіть незважаючи на те, що взагалі невідомо, чи зможе вона ходити, чи ні. І взагалі це вона просила мене з тобою помиритися, і навіть не просила, а благала. Мамо, будь ласка, не потрібно так. І де ти житимеш? Я знайду квартиру. І я зможу приходити у гості. Звичайно. Раз на тиждень, звичайно. Два. Макс. Я говорила з Зінаїдою, і вона мені розповіла про те, що ти просив. Ти ж розумієш, що це посадовий злочин? Ну, я розумію, просто я хотів допомогти їй якось. Послухай, а ти потім нічого не робив? Тобто? Аналіз крові Антона не показав наявність алкоголю зовсім. Ні, нічого не робив, чесно. Макс, на кілька слів. Добре. Що ти хотіла? Хотіла каву тебе пригостити. Я дуже смачно зварила. Це все? Мар'ян, на майбутнє. Це дуже погана звичка втручатися в чужу розмову. Ну, якщо розмова стосується роботи, то погана, так? Що вона від тебе хоче? В неї чоловік потрапив в аварію, його посадити можуть, і воно поводить себе як шляндра. За словами своїми слідкуй. Не маєш права про неї так говорити. Прикинь, Наталі, я змушена була піти і залишити Джеймса з цією, прости господи, буфетницею. Де зараз Закревський? Не знаю, він переді мною не відчитується. Коротше, я в шоці. Ну що, ну буду зараз... Стефочку, зачекай, будь ласка, постій замість мене. Хвилин 10, не більше. Добре? Ти справжній друг. Алло? Я в холі. Усе готово. Закревський зараз в ординаторській робить місячний звіт. Викличте його і давайте довідку на підпис. О, Інга, може ти мені підкажеш, пліз, як це буде англійською той такий супер-хот-дог? Чуєш ти? Що ти собі дозволяєш? Я в тебе взагалі жениха не крала. Ой, наречена, вгамуйся. Диви. І взагалі, це нормальна, здорова конкуренція. Знаєш, що я тобі скажу? Конкуренція? Що ти з ним робити будеш? Ти ж он двох слів не зв'яжеш, господи. А йому це і не потрібно. Ми спілкуємося вже іншою мовою. Мовою кохання. Та ти що? І взагалі, кафе закривається, прийом товару. Так. Чуєш ти, Дуся, Тася? Джеймс зараз, між іншим, на перев'язці. Ти що, то все виглядово понесеш? Так. Прийом товару окінчено. Окінчено, я ж кажу, двох слів не зв'яжеш. Нічого, я його пізніше занесу. Так, каву мені зроби. І круасан дай, сьогодні можна. Круасан. Що ти хрюкаєш? Ой. Джеймс, ваш аналіз крові готовий. В крові сліди клофеліну і алкоголю. Клофеліну? What? Спочатку вас намагались приспати, а вже потім оглушили.
А я вірю їй. I loved her. Невже це вона? Красива. Але сумнівів немає. А чого вона не бере мобільний? А раптом щось з нею трапилося? What if she had to leave? Що? Каже, можливо, вона поїхала. Ну, ще не пізно викликати поліцію. Її швидко знайдуть. На. А що вона невинна? Заарештують її. Не пробачить мені. Містер Джеймс? Stop it! Leave me alone! You and your friend, stop following me, please! Go away, leave me alone! I'm glad to see you too, Mr. James. Bye-bye. Ну, ви не засмучуєтесь, ви скоро підете на поправку. Ну, а серцеві справи – великий час. Тим більше, он, у вас скільки прихильниць. Я чув і читав багато про українських жінок. Нарешті зустрінув. Maybe it's my destiny. My destiny? Каже, що це його доля. My destiny – доля. Так, покажу вас нашому психотерапевтові, окей? А доти ходімо в палату. My destiny. Destiny. My destiny. My destiny. My destiny. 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 Так. А, Максим Андрійович, вибачте, можна вас на хвилиночку? Ну, якщо тільки на хвилиночку. Я, мабуть, вас вже замучила. Ось, це дублікат. Стара довідка загубилась, а вона терміново потрібна для медкомісії, яку син зараз проходить. Подивіться, будь ласка, там все правильно. Прооперований такого-то числа, діагноз – гострий апендицит. Так, і від мене що треба? Підпис. Спасибі. Ну, за що? The weather is fine. Because it is sun. Так. Бачу, ви серйозно підготувались. Значить так, Інна. Ви зараз же звертаєте свій англомовний проєкт і займаєтесь своїм обов'язком. Послухайте, я підвищую свій професійний рівень. Я що, не маю права? Маєте. Але вільний від роботи час. І головне, припиніть цю комедію з Джеймсом. Ну, яка це комедія? Я ж хотіла допомогти. Ну, він же ж іноземець, звик до високого рівня обслуговування. Та, зрештою, я піклуюсь про наш імідж. Значить так, я як лікар категорично вам забороняю відвідування Джеймса. Він мені все розповів. Ні бачити, ні чути вашу англійську він не хоче. У нього є наречена. Understand? Understand. Так, і ці підручники я на деякий час конфіскую. Господи, та забирайте собі. Спасибі, Інга. Інга, скажіть. Ви добре засвоїли те, про що я вас попросив? Так, я добре засвоїла. От чи засвоїла це Тася? Оце велике питання. Що, та туди ж? Туди ж, туди ж. Ні, Толя, комедія. Бай-бай. Тася, а що ви тут робите? Чекаю. Зараз Борис Романович закінчить консультацію, я почастую нашого американського гостя. Тася, я забороняю вам тривожити Джеймса. Інга мені все розповіла. Що розповіла? Що ви поклали око на нашого американського гостя. У нього важка травма. А ви вбиваєте його своєю настирливістю. Я нічого не розумію.
Як мій хот-дог може йому зашкодити? Ну, добре, я тоді все розповім Оксані Петрівні. Вона вам пояснить. Не треба нічого розповідати, я все зрозуміла. Зараз сидіть на своє робоче місце, на вас там вже чекають. А за цей хот-дог я розрахуюсь пізніше. Зрозуміло? Тільки не забудьте! Відокремити її від себе. Іда! Іда, ти де? А, це ти, Таня. Yeah, having a great time. Everything's good. Що, все гаразд, все супер. Що? Окей. Let's talk later. Передзвоню. Окей. Бай. Джеймс? Оксана, терміново. Що сталося? Напад. Каталку, швидко. Кисень і на ЕКГ. Спокійно. Інфаркт? Схоже. Ну, Назар, Джеймса виявили про інфарктний стан, так що ми разом достанемо. Я показала єпсію міокарда. Що взагалі з ним сталося? Йому зателефонували? Він зрадів, думав, що це Ліда, але це був хтось інший. А чому ти не спробував йому пояснити, що вона просто аферистка? Я пояснив. Але йому байдуже, він настільки її любить, що ладен пробачити навіть це. Максим Андрійович? Так. Це ваш підпис? Мій, але... Звідки у мене доброякісна пухлина? Каверозна гемангіома черевної порожнини із-за очеревинного простору з вростанням у судинно-нервовий пучок. З таким діагнозом в армію не беруть. Послухайте, підпис дійсно мій, але це навіть не мій почерк, це не я писав. Моя мати вам заплатила? Скільки? Я хотів в АТО, а ви... Цю липову довідку я віднесу в прокуратуру. І нехай вони розберуться. Будь ласка. Так, я дійсно сьогодні підписував довідку, але там стосувалося тільки апендициту. А вільне поле під діагнозом апендицит було на довідці? Можливо. Так це ж звичайний прийом. Треба ж закреслювати. Я абсолютно згоден з вами, колега. Зайди, будь ласка, до мене в кабінет. Що ти шукаєш? Візитку. Ось вона. Так, на. Візитка пальчикова, дзвони. Я розумію, що ти такий діагноз підписати не міг. Але тобі загрожує кримінальна справа. Давай, набирай її. Скинула. Ну, ще раз дзвони. Так, стоп. Як це буде виглядати? Ну, наприклад, я їй дозвонився, що я їй скажу? Валерія Сергіївна, вибачте, але ви підставили такого вельми шанованого лікаря. Ні, я не буду. А при чому тут це, Максим? Це все серйозно. Я не буду їй дзвонити. І тобі забороняю. My damn life. Why is it so cruel to me? Why did I meet such a dishonest person and fall in love? No. I will get well and find her. I want to look into her eyes. Кажу, що його прокляте життя і що чому саме він зустрів цю людину, яка його обманула. Але він дуже хоче одужати і подивитися їй в очі.
You will meet your love for sure. Зустріни свою любов. Так. Meet. Ліда, she's a good person. It's not her fault. Do you believe me? I believe you. Я вірю вам. Так. Я вірю вам. Так. Now, sleep a bit, you need rest. Окей. Вибачте. Ліда! Джеймс! Ліда. Ой, Ліда, так? Так. You believe me. Окей. Ліда. Джеймс. Ліда, come sit. Оксана Петрівна, до Джеймса прийшла Ліда, його наречена. Так, а що тут відбувається? Джеймс, чому ви не лежите? А ви? Ліда? Так. Я викликаю поліцію. Ну. Поліції не треба. Вона невинна. Присягаюсь, я нічого не знала. Це Артем, мій брат. Джеймс дуже любить апельсиновий сік, і Артем підсипав в нього клофелін. Йому терміново потрібні були гроші. Він програв величезну суму в карти, і його погрожували вбити. Yes, вбити. А перед цим він забрав в мене мобільний і закрив в квартирі. Я, знаєте, Джеймс чекав на мене, а я не могла ні вийти, ні подзвонити йому. А потім Артем пробрався до нього в номер і побачив, що Джеймс ще не спить, і вирішив перестрахуватися і вдарив його по голові. По голові? Я обіцяю, я віддам Джеймсу всі гроші. Ти віриш мені? I've been waiting for you for so long. I can't live without you. Переклади, я не розумію. Він каже, що чекав на вас дуже довго і не може без вас. Джеймс! Як це називається? Happy end? Yes, happy end. Я здоровий. Я здоровий, але я бідний. Пацієнт, лягайте в ліжко. Ліда, допоможіть йому. Я буду любити тебе будь-яким. Максим Андрійович. Пробачте мене, я не змогла не прийти. Совість замучила. А син все-таки пішов потім. А довідку цю липову розірвав. Я не змогла його утримати. Ну що ж, він доросла людина. Сам знає, чого хоче. Що тут поганого? Пробачте. Нічого, все добре. І перед Оксаною Петрівною за мене. Вибачтесь, будь ласка, я там їй теж наговорила всякого. Добре, не хвилюйтесь. Оксан, ти пробачила мене? Знаю, я насправді багато дурниць тобі тоді наговорив, коли ми сварились. Знаєш, я насправді дуже ціную твоє бажання допомагати простим людям, розумієш? Простим? А себе ти до яких зараховуєш? Я неправильно висловився. Я тоді був просто страшенно розлючений, розумієш, і наговорив зайвого, так, а пробач мене, Оксан. Я тебе дуже-дуже сильно люблю. Можна? О, Оксана Петрівна, і ви тут. Прекрасно. Перше доброго дня. Юрій Михайлович. Доброго дня. Доброго. Ви нічого не хочете мені сказати? З достовірних джерела нам стало відомо, що
результати аналізів вашої крові підроблені. В момент аварії ви були в нетверезому стані. І ви, Оксана Петрівна, це знали. І тому тепер ми припускаємо, що саме ви і сфабрикували ці результати.